слава. Змовилися? Будь ласка, вам. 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 Спасибо.
Тепер все. Ну, працюєте, молодці. Давай, дивись. Я так хватаю. Що ти розказав? Цією рукою. Ти не тут береш? От так. Продолжение следует...
Підемо в те, що ми бачимо. Беремо слова руками, йдемо вліт, прямо, розвернулися, опираємося вниз, контроль, мен, і разом піваємося. Hey.
Зирочка, так, все держим.
Yeah.
называется? Oh,
Peace.
Молодцы, молодцы.
Там, наверное, не понимаю.